Запровадження нової молодіжної політики, участь молоді у процесі ухвалення рішень з питань формування та реалізація проєктів в Україні. Такий план дій – досягнення цілей, прописаний у новому курсі, ініційованому Юлією Тимошенко та молоді, зокрема, із Вінниці. Нам треба з вами просто негайно виробляти лаконічну, чітку, дієву і, саме головне, зрозумілу для всієї молоді в Україні програму, яка дасть надію, яка дасть впевненість молодим людям, що вони знайдуть своє щастя, своє місце, свою роботу, своє сьогодення і майбутнє в своїй рідній державі. Молодь, в першу чергу, сьогодні думає про те, залишатись в Україні чи їхати і працювати за межами України. Причому масово сьогодні молодь налаштована їхати. Ну, я переконана, що наше сьогоднішнє з вами зібрання, зустріч наша, вона відкриває можливості для того, щоб ми разом з вами просто зробили меню, зробили план і порядок дій, який може дати всім молодим людям в Україні надію. Стратегія розбудови цього напряму передбачатиме забезпечення молодих людей робочими місцями і запровадження в Україні системи мікрокредитування. За словами лідера Батьківщини, молодь, яка хоче мати свій бізнес, повинна отримати довгострокові мікрокредити без застави під 3% річних. Кредит такий надається банку без застави, тому що банк бере повний патронат над втіленням в життя цього бізнес-проєкту. І банк не дає жодної копійки в руки. Ну, все зрозуміло. Банк по бізнес-плану фінансує повністю всі видатки і разом з командою, яка ініціює цей бізнес, повністю запускає цей бізнес. Це довгострокові кредити, до 10 років. І вони будуть, як і всі інші кредити в Україні, не вищі, ніж під 3% річних. Одне із проблематичних питань на сьогодні – це освіта. Зокрема, у Юлії Тимошенко запитали, чи можливо зупинити корупцію у навчальних закладах та здобувати знання за доступну ціну. Студенту з села, або малозабезпечена родина, дуже важко вступити в навчальний заклад. Це, чи якщо з села, то це погана якість освіти в селах. Якщо з міста, то це також вимагає чималих коштів для вливання саме в розвитку того, щоб отримати освіту, щоб поступити. В свою чергу Юлія Тимошенко запевнила, стратегія її команди передбачатиме гарантії безкоштовної вищої освіти для сумлінних і успішних студентів. Підвищення стипендій, якісні умови проживання та підвищення зарплат нашим освітянам, принаймні, до рівня Польщі. Або ми потрапляємо в мейнстрім розвитку людства, і тоді вища освіта теж для нас мусить стати магнітом залучення і закріплення в Україні найталановитіших дітей. І ми записали це в новому курсі, тому що ми не бачимо іншої моделі, як залишити таланти в Україні. То мусить бути норматив, так як зараз робиться в Сполучених Штатах. Норматив плати за навчання дитини як в школі раннього розвитку, так і в базовій школі середній, так і вища освіта, середньотехнічна. І сам цей норматив мусить бути достатній для того, щоб ми почали піднімати заробітну плату нашим освітянам. Інакше вони від нас просто поїдуть. Вони не зможуть тут жити, працювати і свої родини утримувати. Не оминуло і питання працевлаштування людей з інвалідністю. Зокрема, виділили категорію незрячих, адже для них, крім спеціалізованих підприємств, працювати майже ніде. Жилье, к сожалению, которое было, вот, хотел бы не то, чтобы, как говорится, прогнуться или польстить вам, а во время вашего премьерства мы получили наибольшее количество, подчеркиваю, нормальных квартир по 100-110 квадратных метров. Мікрокредитування, про яке я зараз говорю, довгострокове, під 3% річних, під ті бізнес-проєкти, які потрібно без застави, а з страхуванням кредитів через спеціальні страхові компанії, мені здається, дадуть вам ще поштовх нормально розвивати підприємство і робити все, що свій. А якщо буде нормально працювати підприємство, то пільгова система, така правильна система іпотечного кредитування, дасть можливість не 17 квартир отримувати в рік, а стільки, скільки потрібно. Наприкінці зустрічі кандидат на пост президента Юлія Тимошенко підписала меморандум про співпрацю з лідерами 15 молодіжних, студентських та спортивно-громадських організацій Вінниччини. Віталій Бондарєв, Ірина Гойнік, телеканал Вінниччина.